саме через побоювання нового спалаху коронавірусу не відбулось анонсованого відновлення роботи залізниці. Жодні потяги, крім Інтерсіті, поки що не сполучатимуть Вінниччину з іншими областями. Щонайменше до 15 червня відкладається і відновлення міжобласного автобусного сполучення. Таке рішення ухвалила комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Вінницької області. Головний аргумент – ризик погіршення епідситуації. Це може відбутися, якщо мешканці інших регіонів виявлять бажання приїхати на поминальні дні. А у самому місті не буде організовано традиційних безкоштовних перевезень до кладовищ в поминальні дні. Про це повідомив мер Сергій Моргунов. Він нагадав, після святкування Пасхи та травневих свят статистика нових випадків ковіду стрімко зросла. Ну, я знову ж таки звертаюся, шановні вінничани, до вас всіх. Не потрібно саме збиратися 6, 7 чи 8 числа і всім приходити на кладовище. Ми можемо поминати наших рідних і близьких, починаючи з сьогоднішнього дня. І можемо йти завтра на кладовище. За кладовище ми не закриваємо. Але однозначно я наголошую на тому, що нам не потрібно там накривати столи, так як є такі традиції на багатьох людей, в багатьох сім'ях. Я вже не кажу там про вживання алкогольних напоїв, не збиратися великими групами для того, щоб не наражати себе на небезпеку і всіх своїх рідних і близьких.